Слава, доброго здоровечка. Мене цікавить те, чому територія комфорту така зручна, і багато дієтологів говорять про те, що нам необхідно з'їдати певні нутрієнти, які ви вважаєте недоцільні. Це стосується молочних продуктів, м'ясних продуктів. Насамперед, я хочу сказати, що територія комфорту, яка сформована в нашій голові, вона сформована і в інших головах. Тому ми її копіюємо, ми соціальні. Зрозумійте правильно, ми поводимось соціально. Я на читмілі споживаю продукти, треш-продукти, але я розумію, що до цього моменту це як підготувати аеродром. Так само ваш організм потрібно мати підготовлений. Ваша печінка має бути в ідеальній готовності прийняти та боротися з тими токсинами, які прийдуть на фоні цих білків, скажімо так, корисних, які нам пропагандують дієтологи чи тренера. Давайте будемо дивитись правді в очі. Є багато зараз досліджень американського ринку, європейського, але вони не вигідні, їх ніхто не публікує. Маркетологи не будуть, як раніше Procter & Gamble, рекламували олію, бо в них було багато залишків. Вони казали: беріть олію, смажте на ній, ростіть з нею, кожна господиня має мати її на кухні. Чому ми її споживаємо? Як в природі дістати олію? От як в природі її вичавити? Як в природі отримати з неї ефект? Ручками, просто ручками і камінчиком. Не витягнете просто стільки чистої олії. Як би ви це не хотіли зробити, але в промисловості це можливо. Це легке засвоєння. Виклик багатьох запальних процесів стосовно саме олій, так? Ми маємо зрозуміти, що ваша печінка, ваш кишківник, ваше тіло взагалі має велику купу запальних процесів, значить тут вже є баг. Потрібно допомогти тілу вийти з того стану. Дати всі необхідні нутрієнти з мінімальним навантаженням на організм. Якщо ви зараз зрозуміли, про що я говорю, напишіть плюс в коментарях. Обов'язково зафіксуйте, поставте які рейт. Тому що ми можемо споживати продукти, які так звано мають справді білок, жир, вуглевод, але не заради цього ми живемо. Ми маємо постачати нутрієнти. Ми з вами не коти, щоб продукувати вітамін С. Ми маємо забезпечувати, а їх більше 40. 13 вітамінів, мінерали, омеги, вітаміни саме можуть бути, ви знаєте, водорощені, жиророщені. Це все чітко треба розділяти. В яких моментах які антинутрієнти можуть перешкоджати засвоєнню, які можуть бути навпаки дуже цінними для нашого організму і допомагати виводити токсини, такі як цинк, як йод, особливо токсини з риби і тому подібне. З тим потрібно бути обачним, потрібно бути відкритим, бути пильним, тому що територія комфорту – це стандарт. Ми є соціальні, ми будуємо стандарти, не нам комфортно, ми дивимося, як живуть інші. Але чомусь на велику статистику хворіб ми закриваємо очі. Кожного з нас може торкнутися хвороба, і це нормально в нашому світі. Якщо подивитися на світ тварин, які живуть в дикій природі, вони дуже рідко хворіють насправді. В них дуже сконцентроване життя на ті продукти, яким просто інтуїтивно вони піддаються. А нас інтуїція слабень, тому що ми вже збили цю інтуїцію маніпулятивними, корпоративними продуктами харчування, в тому числі і солодощами. Потрібно з тим бути обачним. Можливо, ми десь спростили життя, але в багатьох сферах власного росту, відчуття, пізнання себе ми застрягаємо. Ми йдемо в індустрію, так? Ми ростемо, розвиваємось, а внутрішньо ми якби досягаємо якогось піку, якому не можемо вирости. Навпаки, навіть виглядаємо гірше з наших пред. Причина також до поваги, до раціону, до активності, до того, що ви можете все мати підраховано і поважати. Бо зараз, як раніше наші предки робили, на інтуїції виживати, рахувати калорії вони не рахували, нутрієнти вони не рахували. Вони інтуїтивно знали, який продукт їм зараз потрібен. Але в сферу нашої індустріалізації, коли ми можемо на маніпуляціях купувати різні продукти, у нас, скажімо так, є багата частина населення, королівське населення. Там вони живуть собі як королі, можуть зайти в супермаркет, вибрати будь-який продукт. І тут важко, бо вже йде маніпуляція внутрішня гормональна залежності. А це вже проблема. Дякую, що ви були зі мною. Якщо ви відчуваєте, що це відео трішки змінило вашу парадигму, обов'язково зараз поділіться з 2-3 найближчим вашим людям, щоб ви не лишилися одним. Якщо ви залишитесь одні, ви не вийдете з тої парадигми. Хочете чогось нового, драйвового, тоді ж швидко поширте, щоб ця парадигма міцнішала з вашими близькими людьми, тому що без них буде важко. Ви самі можете впоратись, а можете і не впоратись. Будьте обачні.